З настанням зими комунальники ретельно готуються до особливих погодних умов. Не виняток і СКП «Комунальник». Працівниками підприємства завезено протиожеледну суміш для утримання зупинок та пішохідних переходів в зимовий період. Комунальники звертаються до усіх мешканців міста з проханням не забирати дану піщано-сольову суміш для власних потреб. Також закликають доєднатися до цього керівників ОСББ та ОК, мешканців приватних домоволодінь і приготувати чи придбати таку суміш власними силами для утримання своїх прибудинкових територій в зимовий період.